Останнім часом увагу громадських активістів у різних містах України привернула ситуація, що склалася з дитячим харчуванням у навчальних закладах через недостатнє фінансування. Не залишилися осторонь цієї проблеми і надвірнянські активісти. Голодна дитина – влади провина. У тарілці школяра замість їжі – лиш діра. З такими плакатами на вулиці міста Надвірна вийшли активісти громадської організації «Пліч-опліч» спільно з представниками батьківського комітету. Активісти переконані, що влада економить не там, де потрібно. Недостатнє дитяче харчування приводить до важких наслідків. У школярів та дошкільнят виникають різноманітні захворювання шлунку. І перш за все, над цією проблемою повинні задуматись батьки. Не кожен батько собі задумується, що їхня дитина їсть вдома, і не кожні батьки собі можуть дозволити кожного дня дати дитині до школи кошти. Так? Є діти, які зранку йдуть не снідаючи, цілий день сидять голодні, приходять додому, сідають, банально, спокійно обідають. Після цього, як думаєте, що виникають? Банальні гастрити, ожиріння. Потім в майбутньому питання, звідки це все в нас виникає? Влада економить не на тому. За здоровий спосіб життя та на підтримку акції виступає і надвірнянець, представник Національної експертної комісії суспільної моралі Ігор Андруняк. Акцію підтримую за здоровий спосіб життя, тому що завдання комісії навіть питання здорового способу життя. Але в продовження цієї акції хотілося, щоб була акція проти алкоголю, проти тютюну, проти шкідливих звичок, більше займатися спортом. Організатори планують через флешмопи достукатись до влади по всій Україні. Іванна Осташук, Іван Сім'янів, новини телеканал «Рай».